25 травня, коли у різних країнах світу відзначають День рушника, у Смілянській дитячій книгозбірні організували зустріч юних гімназистів Сміли з народною майстриною Мариною Філь. Пані Марина – член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, засновниця і голова Смілянського клубу народних ремесел «Дивина». Та окрім цього, Марина Філь є дослідницею українських рушників. Наш край, Черкащина, дуже славиться так званими чигиринськими чернечими рушниками. Черниці, тому що їх вишивали черниці в Мотродинському монастирі. На зараз там не ті черниці, що раніше були, звісно, вони цього не роблять. Ось такий зразок, наприклад, подібний до тих, це моя робота, на основі тих стародавніх рушників. Поєднана тут не червоний і чорний, а червоний і синій, як бачите, кольори. Чому так? Тому що це було так раніше прийнято. Свого часу синя фарба стала, була дуже дорогою, і в одного року, так сказати, через певні події не змогли її завести. Вона стала ще дорожчою, недоступною. А потім з'явилися анилінові штучні барвники, чорний колір став синій, так поступ, чорний колір поступово витіснив синій. Оце традиційне поєднання, це 17-18 століття, навіть початок 19-го вишивалися саме в таких кольорах. В даному випадку, ось дивіться, дві половинки рушника вишиті, отут вони ніби зустрічаються. Ось такий рушник використовувався для прикраси церкви, ікон. Має таке більш цільове призначення. Якщо отаке, з таким самим орнаментом, подібним, вишити рушник, але ось тут, ось на цьому вимі, дивіться. Бачите? Дві половини, а між ними чистий простір. Ось такого плану рушник, малюнок ніби дерево життя, ніби той самий, але наявність цієї посередині чистої середини, оцей рушник уже є весільним. Саме на цю чисту частину стоїть молодята в обряді вінчання. Пані Марина розповіла школярам про понад 70 видів призначення, а відтак і різновидів українського рушника. Діти дізналися, чим рушник-утиральник відрізняється від рушника хлібника тощо. Мали змогу навіть побачити та доторкнутися до давнього кропив'яного рушника, що має цілющі властивості. Згадала майстриня і про понад 100 технік вишивання, які зафіксовано на Черкащині. Затамувавши подих, діти слухали про силу символів, які зображують на рушниках. Як виявилося, мовою орнаменту можна багато чого розповісти, а будь-яку справжню вишивку можна прочитати. Для цього варто розуміти українські символи і знати старослов'янські міфи і легенди. Повертаючись до нашої древньої міфології, до тих міфічних істот, які живуть у лісі, на озері, на полях, оберігають людину, шкодять людині, якщо їх образити. Отакий дракончик зберігся з того давнього часу. І як вдалося дослідити дослідниці чернігівської вишивки Вірі Зайченко, таке зображення дракончика на рушнику оберігає молодих на церемонії вінчання, коли це сидять за столом, ура, горька, да? Отакі символи вишиті на рушнику, які прикрашаються над молодими висить, оберігають їх від так званої порчі. Марина Філь показала школярам орнаменти, пов'язані з образами добра, краси, захисту від усього злого на землі. Від вишитих рушників пані Марини віяло теплом, бо кожен з них створений з любов'ю до України і її минулого. Бездоганність у вишивці засвідчила рівень професіоналізму майстрині. Дітям вона зауважила, щоб гарно вишивати, потрібно ще й гарно навчатись, опановуючи різні предмети. Всі знають село Сумки, всього 3 кілометри. Всі, хто знає, хто не знає, княгиня Яши свого часу там організувала ремісничні артілі, гончарство ще й в 70-х роках існувало, всі чули, гімназія, то ви знаєте, випадки вишивальниць, яких дітей, яких вона залучала, вчила вишивати. І ось трапляється серед цих документів такий листочок. Програма навчання у вишивальній артілі. Протягом року вивчаються предмети креслення, малювання, математика. Здавалось би, яке має значення математика до вишивки? І яким боком креслення? А для того, щоб намалювати орнамент, потрібно знати основи композиції. Для того, щоб прорахувати туди 3 хрестики, туди 5, туди, потрібно знати математику. І другий листочок такий цікавий. Прийнято до навчання 14 осіб.
допущені, що отримали навики, професію вивчили. 4. А де ж ті 10? Ні, пройшли ввиду слабості уму. Нині Марина Філь продовжує досліджувати українську вишивку. Марія, зізналась, власноруч виготовити повний стрій давньоукраїнського жіночого одягу – сорочку, спідницю, корсет. Для юних гімназистів спілкування з народною майстриною дослідниці українських рушників стало цікавим і пізнавальним. Для пані Марини вони залюбки декламували вірші та виконали пісню про Україну. Та головне, переконані викладачі, відтепер діти ще більше цінуватимуть те, що є нащадками саме українського роду. Зустріч була дуже цікава і змістовна. Наші діти дізналися багато саме з історії вишивки, вишивки нашого регіону, вишивки Черкащини. Познайомилися з міфами і легендами слов'ян. Сподіваюся, що ці знання залишаться надовго і викличуть у них бажання вишивати, носити українську вишивку і продовжувати звичаї і традиції українського народу.